Добрий день, дівчата. Добрий день. Як вас звати? Представтесь. Я Аня. Я Злата. Скільки ви вже займаєтесь волейболом? Я займаюся волейболом 8 місяців. А я займаюся 7 місяців. Що ви скажете про свою команду? Вона дуже сильна, та у нас є одна мета – перемогти. Ще скажіть, як ваша команда називається? Ліга сміливих. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Що це не вийде мій дитин?